Чернівський художній музей приєднався до некомерційного проєкту Гугл Мистецтво та культура. Він поєднує експонати з понад тисячі ведучих музеїв, які виявили бажання показати свої експонати в інтернеті. Мережа Гугл створила онлайн гід по мистецтву та культурі усього світу. Перші десятки картин з фонду Чернівського музею імені Галагана вже можна побачити на сайті проєкту. А також знайти інформацію про техніки створення цих шедеврів, три представлені колекції присвячені родині галаганів українським та зарубіжним художникам, починаючи з 17 століття.